подій України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Вал у Другобичі. Зруйновано під'їзд житлового будинку, через що загинули люди. Напад у прямому ефірі на Харківщині. Лісники побили журналіста просто під час включення. Чи покарають винних? Дуже приємно. Цар Борис Джонсон намагається зупинити роботу парламенту, аби той не завадив Брекзиту. На чиєму боці королева? Подайте на оборону. Німецькій армії не вистачає на ремонт танків, літаків та навіть на чоботи. Чому занепадає Бундесвер? Під завалами будинку Другобичі на Львівщині досі шукають людей, серед них 4-річну дитину. Вже більше як 15 годин рятувальники обережно розбирають завали. В місті оголосили дводенну жалобу. Чи є шанси знайти живих, дізнавалася Христина Гашенко. Другобич, вулиця Грушевського, спальний район. Один з під'їздів чотириповерхівки обвалився о пів на третю ночі. За мить знищено 7 квартир. Уцілів лише дах. Двоє людей загинули. Територію обгороджено стрічками. Навколо поліція. За роботою рятувальників спостерігають перехожі та люди, які живуть поруч. Біля зруйнованого будинку намети і швидкі. Медики з психологами надають допомогу, а рятувальники не припиняють роботу ні на мить. Розбирають руїни. Камінці грубші виносяться вручну. Далі внизу трактор та все загружає на автомобілі, вивозять це за межі проведення робіт. Всі важчі матеріали, такі як плити, балки, це все вивозиться кранами, вони їх витягують. При тому, що це потрібно робити дуже акуратно, для того, щоб не викликати зсувів або обрушень перекриття. На місці трагедії працюють майже 200 рятувальників та 75 одиниць спецтехніки. Вже більше як 17 годин під завалами шукають людей. Попередньо там можуть бути троє дорослих та дитина. Шукати людей надзвичайникам допомагають кінологи. Лише надвечір собака подає голос. Це означає, під завалами хтось є. За допомогою спецобладнання рятувальники відстежують вібрацію. Зафіксували незначний шурхіт. Шанси дістати з-під завалів живу людину зростають. Люди, які, ймовірно, можуть знаходитись під завалом. Ми все-таки сподіваємось на те, що нам вдасться їх знайти живим. Внаслідок обвалу постраждало 7 мешканців. Є травма хребта, травма кінцівок, перелом і травма перелом кісток тазу. І забої м'яких тканин, тулуба. Стан їх важкий, але стабільний. Загрози на сьогоднішній день, на ту годину, здоров'я їхнього немає. Із численними травмами в лікарні Ірина Пилипців. Під час обвалу жінка була у квартирі з двома дітьми та чоловіком, якого рятувальники ще досі шукають. Чула, як то все сунулося на протязі 15 хвилин. Я просто не розуміла, що це сувається будинок. То не був ніякий вибух. Це був звичайнісінький сув, тому що було чути звук крапель по стелі і якби каміннями хтось там кидає. Про обвал розповідає і мешканець будинку Іван Кардаш. Він один із перших викликав швидку і рятувальників. Загоркотіло, бо от десь треба, чули такі ду-ду-ду-ду-ду стуки. Вибуху не було, бо я розумію, що таке вибух, бо я в тій самі працюю, вибуху не було. Був такий просто гуркіт. А вже як вийшов на вулицю, то я побачив, що то все обвалилось. У тому, що це не вибух, запевняє керівництво Львівгазу. Під час вибуху, то, по-перше, руйнуються вікна, скло в сусідніх будівлях. По-друге, розкидаються речі в певному радіусі, в залежності від потужності вибуху. Так? Специфіка вибуху газу, скажімо, це є те, що буде обвуглення всіх предметів. Будинок тріщав по швах, розповідають мешканці. Лідія Логін каже, сусіди неодноразово зверталися до комунальників. Скаржилися на величезні дірки у стінах. Сусідка з 19-ї квартири пішла у ЖЕК, сказала, що то є велика тріщина. Вони сказали, робіть за свій рахунок ремонт. І навіть не прийшли і не подивилися. А то тріщина була така, що видно було наскрізь. Чи був будинок аварійним, мер Другобича наразі не коментує. Чекає на результати слідства. У поліції порушили кримінальне провадження. У попередній версії зараз працюють слідчі підрозділи. Можливо, це було вибух, чи це було порушення конструкцій. Конструктивні порушення, проводилася робота порушення конструкції, яке призвело до цього обвалу. Мешканців із інших під'їздів тимчасово відселили в одну з місцевих шкіл. Згодом їх розмістять у готелі і центрі матері та дитини. Чи купуватиме квартири місцева влада сім'ям, які залишилися без даху над головою, поки що невідомо. Тим часом президент Володимир Зеленський заявив, що доручить новому уряду першочергову провести аудит усіх житлових будинків. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область.
Напад на журналістів під час зйомки розслідування про знищення лісу на Харківщині на знімальну групу телеканалу «112 Україна» накинулися працівники лісгоспу. Вони почали погрожувати, заблокували автівку телеканалу та пробили колеса. Усі подробиці у матеріалі. Пряме включення журналіста каналу «112 Україна» Олега Решетняка перервав невідомий. На цих кадрах видно, як Олег починає тікати та зрештою нападник наздоганяє його та валить на землю. Після цього кореспондента забрала швидка. Під час ефіру Олег встиг повідомити, що на підмогу журналістам уже виїхала група «Корду». За фактом нападу правоохоронці відкрили кримінальне провадження. У МВС повідомили, що внаслідок сутички журналіст отримав тілесні ушкодження. Поліція на Харківщині затримала 30 осіб за напад на знімальну групу 112-го каналу. Ймовірних учасників зараз опитують. Голова Харківської облдержадміністрації Юлія Світлична звернулася до правоохоронців, аби ті негайно розслідували інцидент і покарали винних. Відреагували і представники опозиційної платформи «За життя». Вони вимагають припинення незаконних дій проти журналістів і каналу та публічного звіту про перебіг розслідування. А також закликали міжнародні правозахисні та професійні організації оцінити систематичні напади на журналістів та ЗМІ. Депутати можуть розглянути законопроект про зняття депутатської недоторканності і вже в перший день роботи. Народні обранці узгодили порядок денний завтрашнього урочистого засідання Верховної Ради. А ще вони продовжують ділити посади в парламентських комітетах. Остаточно їх склад затвердять під час першого пленарного засідання. Цього ж сьогодні ж опозиціонери вимагали захистити ЗМІ і журналістів. Зокрема, в опозиційній платформі «За життям», представник якої Нестор Шуфрич очолив Комітет з питань свободи слова. Вы знаете, это катастрофа, которую вы все видели. В комитет по свободе слова самый маленький становится 5 человек. Сегодня опять избили журналиста 112 канала. Перед этим с гранатомета стреляли. Никто не знает, никто ни зачем стрелял. Нападают на журналистов. Продолжается вакханалия беззакония по отношению к людям, которые несут правду в нашей стране. Потому что если не заткнут рот журналистам, не будет уже вообще ничего. Поэтому что я могу сказать? Будем добиваться. Я знаю, что арестованы люди или задержаны, по крайней мере. За напады на журналистов мае бути суворе покарання. Ми пропонували запустити Раду 20 серпня. Зараз ми вже сьомий день з'ясовуємо невідомо що. Тому що насправді все давно вирішено, хто буде входити в який комітет, визначено. Це визначається фракціями, але фракція, монофракція, монобільшість формує фактично керівний склад у всіх комітетах. Тому і керівний склад сформований майже в усіх ключових комітетах за рахунок тих трьох фракцій, які насправді складають мегабільшість, яка перевищує зараз 300 осіб, у них є всі можливості запустити роботу Ради. Але постійно щось на щось витрачається додатковий час. Нам це не зрозуміло. У Верховній Раді також відбулося засідання фракції партії «Опозиційна платформа «За життя». Одноголосним рішенням співголовами фракції обрано Вадима Рабіновича та Юрія Бойка. На засіданні обговорювали законодавчі ініціативи та дії, пов'язані з початком роботи парламенту 9-го скликання. Я хочу одразу сказати однозначно, що ми зробимо все для того, щоб конфлікт на Востокі був урегулірован. І всі законопроекти, ініціативи, які будуть на це направлені, наша политическая сила поддержит. И касательно представительства, мы считаем, что должно быть соблюдено регламент, по которому по квотам выделяются руководящие позиции в комитете, что было нарушено в прошлом составе парламента, и должен быть четкий и эффективный контроль за действующей властью. Вот это две основные задачи, которые отставят наши переговорные группы, проводя переговоры и встречи в парламенте. Зменшення субсидій у 5 разів, нові пенсійні збори, анулювання лікарняних та приватизація фонду соцстрахування. Такі плани в нового парламентського комітету з питань соцполітики. Про це заявив нардеп і поки що чинний керівник цього комітету Сергій Каплін. За його словами, це призведе до масових протестів та активного протистояння влади з опозицією та профспілками. Політик пропонує новообраній Верховній Раді насамперед проголосувати за вже підготовлені та обговорені законопроекти, які встановлять граничну межу фонду оплати праці та адаптують законодавство у сфері соцполітики до європейських стандартів. Ми пропонуємо прийняти той пакет документів, який ми розробили разом з профспілками. Це більше 30 базових, ґрунтовних, проаналізованих, обговорених суспільстві в експертному середовищі з міжнародними експертами законодавчих актів. Вони повністю вирішують питання з адаптацією заробітної плати до вимог нового прожиткового, переглянутого прожиткового мінімуму,
пенсії, модернізація соціальних стандартів, ну і, звичайно, покращують умови праці для українців і сприяють створенню нових робочих місць. І стало відомо ім'я того, хто під час урочистого засідання завтра зачитає текст присяги для народних обранців. Це, за традицією, найстарший депутат. У новому складі ним став представник опозиційної платформи «За життя» Юлій Іофе. Обранець 6 скликань, представник гірничо-металургійного краю. Народився та працював на Луганщині. Тричі очолював комітет з питань державного будівництва та місцевого самоврядування. У минулому представник постійної делегації в парламентській асамблеї ОБСЄ та автор першого законопроекту про вибори. І щодо завтрашнього засідання озвучив свої побажання Володимир Гройсман. А у своєму останньому зверненні як прем'єра він побажав успіху своєму наступнику і подякував людям за довіру. Зазначив, що дуже непросто приймати рішення, під від яких залежить життя мільйонів людей. Але передає країну з чистою совістю. У подальшому Володимир Гройсман пообіцяв опікуватися реформою децентралізації. Вже зовсім скоро у цей кабінет зайде новий прем'єр, на плечі якого ляже величезна відповідальність вирішувати, як продовжувати будувати і розвивати країну. З чистою совістю можу сказати, що новий уряд прийматиме країну, яка і стабільна, і розвивається. Все, що зроблено на сьогодні, це результат роботи і зусиль багатьох-багатьох людей, кожного з вас. І я вдячний усім за нашу спільну небайдужість, спільну роботу, за підтримку і критику, а також за вашу довіру. 60 діб арешту або 6 мільйонів гривень застави. Такий запобіжний захід Раїсі Богатирьовій обрав Печерський райсуд столиці. Нагадаю, міністра охорони здоров'я часів президента-втікача Януковича затримали вчора в аеропорту Жуляни. Вона прилетіла рейсом із Мінська. Екс-чиновниця перебувала в розшуку з жовтня 2014 року. Її звинуватили в розкраданні 6 мільйонів державних коштів. Де ці 5 років вона перебувала, невідомо. Під час засідання Богатирьова запевнила, що не їздила в цей час до окупованого Криму і вважають цю територію українською. Підозрюваній загрожує від 7 до 12 років ув'язнення. Один із нардепів уже заявив, що внесе за неї заставу. Головного редактора РІА Новості Україна Кирила Вишинського випустили із СІЗО під особисте зобов'язання. Так вирішив апеляційний суд Києва. Нагадаю, журналіста затримали в травні минулого року за підозрою в державній зраді. Правоохоронці знайшли в квартирі Вишинського російський паспорт та російські нагороди. За інформацією джерел інтернет-видання «Українська правда», Вишинський має взяти участь в обміні в'язнями між Україною та Росією. В офіційних списках його немає, тому, ймовірно, Вишинського передадуть Росії неофіційно. Ситуація на передовій загострюється. Бойовики сьогодні били з важких мінометів, бронетехніки і навіть скидали снаряди з безпілотників. Загалом від початку дня вже 9 обстрілів. Під час одного з них довелося закрити пропускний пункт Майорське. Більше розкаже Ігор Ливанок. До миру вони ніяк не готуються. Я нічого про це не можу сказати. У нас війна. Війна окопна, виснажлива та підступна, яку час від часу називають перемир'ям. Це передова на околицях окупованої Горлівки. Супротивник закріпився на величезних териконах, по-армійськи на висоті. Звідти поливає вогнем. Бійці кажуть, зараз це найнебезпечніша ділянка, яку обороняє їхній підрозділ. Провокації в більшості йдуть з крупнокаліберної зброї. Дуже в це пристріляно, прицільно б'ють по наших позиціях. Тобто ж ми так само відповідаємо, в залежності від того, як нам наше командування дає вказівки. Військові з новин дізнаються, як у Мінську раз у раз домовляються про припинення вогню на Донбасі. Обіцяють цілковиту тишу, але в них над головами як свистіло, так і далі свистить. Щойно сутеніє, починається кордебалет. Десь часов з 8 отак вони починають прострілювати, викликають нас на бой, как бы, чтоб отвечали. Они, видно, там меняются, как свежее мясо, ну, сила заходит, так и начинают они выделываться. У день трохи спокійніше, втім, солдати від того не в захваті. Супротивник нахабно облаштовує вигідні позиції, щоб згодом вже звідти гатити по армійцях. На жаль, зум нашої камери не дозволяє зняти ворожі позиції, але через цей військовий оптичний пристрій їх чітко видно. І зараз ми бачимо, що бойовики якраз в цей момент облаштовують собі нові укріплення. Нашим армійцям навіть пустити автоматну чергу, зась вогонь тільки у відповідь.
Типу, ми їх не чіпаємо, вони нас не чіпають в цей момент облаштування. Це правильно, але також треба враховувати, що в них місце розташування більш краще, ніж у нас. До того ж, найманці не сидять лише в окопах. Наші бійці цілодобово насторожі видивляються ворога, бо часто дрібними групами підкрадаються зовсім близько. І не для того, щоб привітатися. Диверсійна група є, в неї по-любому своя мета. Там розвідку, допустимо, схватити того самого язика. Ну, з нашої сторони, може бути реально. От що вони проходять. Бійці кажуть, таких спроб з боку супротивника було чимало. Остання в день українського прапора. Втім, жодна ворожа диверсія не мала успіху. Бойовики рятувалися втечею, іноді з убитими та пораненими. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Антон Чиженко. Подробиці телеканал «Інтер». Армія без чобіт. Військовим Бундесверу не встигають пошити нове взуття. Таку інформацію сьогодні оприлюднили німецькі ЗМІ. Як це пояснюють у Міністерстві оборони і чого ще не вистачає німецькій армії, розкаже Тетяна Логунова. Перевзути армію керівництво Міноборони вирішило ще кілька років тому. У відомстві пообіцяли, замість нинішнього взуття на всі сезони, невдовзі кожен солдат отримає по дві нові пари. Це будуть важкі та легкі бойові чоботи. Час минув, але їх так і не пошили. За даними німецьких ЗМІ, ще не всі зі 180 тисяч військових отримали першу важку пару. На другу ж взагалі доведеться чекати ще 2 роки. Інформацію, оприлюднену журналістами, підтвердили і в Міністерстві оборони, мовляв, виробники не встигають виконати замовлення відомства. Але заспокоїли, бентежитися не варто, у військових є якісне взуття. Утім, таке пояснення не задовольнило німецьких депутатів. Ліберали вже заявили, йдеться не про моду, а про престиж війська і комфорт солдатів. Затримка з пошиттям взуття – не єдина біда Бундесверу. Вже кілька років поспіль ЗМІ повідомляють про проблеми з технічним оснащенням німецької армії. З ладу постійно виходять танки, літаки, гелікоптери та фрегати. Бракує навіть елементарного бронежилетів та приладів нічного бачення. Змінити ситуацію нещодавно пообіцяла новий міністр оборони Аннегрет Крамп-Каренбауер, яка мітить на крісло канцлера. Наші військові гідні поваги та підтримки. І це має стати нашим пріоритетом. Адже ці чоловіки та жінки служать, щоб ми могли жити в мирі та свободі. Особливо важливо це зараз, коли світ переживає непрості часи та зміни. Бундесвер стає інструментом нашої безпеки. Першу символічну реформу Крамп-Каренбауер вже провела. Від січня наступного року військові зможуть безплатно користуватися послугами залізниці. Незалежно від мети поїздки. Існує лише одна умова. Під час подорожей армійці мають бути одягнені в уніформу. За квитки платитиме держава, Міністерство оборони переказуватиме залізниці 4 мільйони євро на рік. Мета нововпровадження – зробити військову службу та її символи престижними і гідними поваги. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». У місті Первомайське і на Харківщині закрили одразу 2 місцеві школи. Одна з них за рейтингом рівня освіти найкраща в місті. До другої було зручно їздити дітям з передмістя. Вчителі та батьки оскаржують рішення в судах, та міська влада непохитна у своєму рішенні. Більше розкаже Світлана Шакера. Учениця 11 класу виводить на дошці слово «школа» і малює сердечко. Тут я провела всі 10 років свого навчання. Саме в цій школі я хотіла би навчатися, але цієї можливості в мене може і не бути. Не бути, бо міська рада ще на початку літа проголосувала за закриття 4-ї і 1-ї шкіл Первомайського. Мовляв, потрібна реорганізація, бо для 40-тисячного міста 7 шкіл забагато. Щоб утримувати ці школи, всі школи, це додаткові витрати, тому намаганням того, щоб скоротити витрати, заощадження десь близько 2,5 мільйонів гривень на рік. Ці 2 зекономлені мільйони в мерії хочуть витрачати не на освіту дітей, а на благоустрій міста. Мер каже, мріє про новий трактор і погрожує залишити містян без ремонту доріг. І у нас солярка закінчилася через 3 тижні після того, як почався сніг в цьому році. А на образування у нас, звісно, є. Тільки де потім іщуть гроші, средства,
для того, чтобы там зимой чистить город, летом косить, это уже наших освітян не волнует. Після закриття двох шкіл близько 600 учнів планують перевести в інші заклади. На папері все збігається, та насправді вільних класів замало. Шкільні кімнати вже позаймали різні служби. Сьома школа, школа мистецтв, і у нас там ще є кабінети, які віддані під відділ субсидій там і так далі. Шоста школа – це будинок творчості. У четвертій школі кабінети обладнали за стандартами нової української школи, встановили парти-трансформери і облаштували куток настрою. Тепер усе це доведеться покинути. Крім того, дітей із україномовної школи переводять до російської. Вчитися, швидше за все, доведеться у дві зміни, а братів і сестер розведуть по різних школах. Нам пропонують старшого сина перевести в сьому школу, молодшого – в п'яту. Мені треба кудись розірвати. Я не могу. У меня стоит вопрос, что мне придется вообще забрать детей с городской школы и перевести в сельскую в одну. То есть я согласна их возить за 25 километров машины. Учителі і батьки звернулися до суду. Рішення міськрада приймала із порушеннями. Питання не розглядалося в комісіях. Громадських слухань не було. Окружний адмінсуд постановив реорганізацію призупинити. Та рішення це в мерії ігнорують. Обидві школи вже відключили від води. Навіть шмат труби вирізали. Ну, щоб ми більше не підключалися. Бульдозер загнали сюди, починали рить. Цю п'ятницю вчителі й учні вирішили провести у стінах рідних шкіл. Пишуть звернення, і якщо їх не почують, у День знань перекриватимуть трасу. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харківська область. Диктаторські замашки чи холодний розрахунок? Британський прем'єр вирішив зупинити роботу парламенту. Тож тепер депутати фізично не зможуть перешкодити жорсткому Брекзиту. Чому цей день називають чорним для британської демократії та яким чином королева опинилася в центрі політичного скандалу? Про все це Світлана Чернецька. Борис Джонсон іде ва-банк. Знає, що парламент не допустить жорсткого Брекзиту, тож просто-напросто тимчасово зупиняє його роботу. Депутати зараз у літній відпустці, повернуться на робочі місця наступного вівторка. Та лише на тиждень. Втім, присікатися до рішення прем'єра не вийде. На вигляд усе цілком законно. До влади прийшов новий уряд, і він хоче представити свою програму у парламенті. Для цього необхідно закрити нинішню сесію. Вона і справді одна із найдовших в історії. Через перипетії Брекзиту тривала цілих 2 роки. І цілком традиційно перед відкриттям нової сесії парламент бере перерву. Щоправда, ще ніколи вона не тривала аж 23 дні. Припинення роботи парламенту проти бажання депутатів, аби проштовхнути Брекзит без угоди, заподіє нечувану шкоду країні. Це не демократія, а диктатура. І якщо депутати не об'єднаються наступного тижня, щоб зупинити Бориса Джонсона, то цей день увійде в історію як день, коли померла британська демократія. Змовчати в такій ситуації не зміг і спікер парламенту, хоча зазвичай Джон Беркоу не коментує політичних заяв. Це конституційна наруга, у яку б обгортку її не загортали, цілком очевидно, що мета – не дати можливість депутатам дискутувати про Брекзит і виконувати свій обов'язок щодо вибору курсу для країни. Сам прем'єр усі звинувачення відкидає, наполягає, немає жодних прихованих мотивів. Це цілковита неправда. Усе, що ми робимо, це прагнемо презентувати нову законодавчу програму у сфері медицини, освіти та боротьби зі злочинністю. І в депутатів буде ще достатньо часу для дебатів щодо ЄС, Брекзиту та решти питань. Цілком достатньо часу. Самі ж депутати так не вважають, тож збираються об'єднати зусилля, щоб таки не дати прем'єрові зосередити владу в одних руках. Королева своє слово вже сказала, вона погодилася з відкриттям нової сесії. Шансів не було, що її величність могла стати на бік парламенту. Королева завжди діє за порадою уряду та прем'єра особисто і в політичне життя не втручається. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Хочеш заїхати в столицю на авто? Плати. Таку практику планує запровадити Брюссель, аби зробити повітря в місті чистішим та зменшити кількість заторів на дорогах. Ідея не нова, її вже роками втілюють у багатьох європейських містах. Про їхній досвід розкаже Олена Абрамович. Пересадити мешканців з авто на автобус, метро, трамвай чи, власне, велосипед та самокат. Таку мету влада Брюсселя переслідує уже з десяток років. Будує нові велодоріжки, оновлює автопарк громадського транспорту. Та досягається ціль не так швидко, як хотілося б.
На дорогах міста автівок усе одно дедалі більше. Чимало приватних компаній видають їх своїм працівникам як бонус, щоб уникнути податків. Тож влада міста взялася розробляти нову ініціативу – запровадження плати за заїзд у місто. Веб-камери розпізнаватимуть номери та типи автівок, і власникам машин автоматично надходитимуть рахунки. Це буде розумна система, яка враховуватиме багато чинників. Вона не настільки досконала, щоб обчислювати кілометраж, але тариф залежатиме від пікових навантажень на дорогах, зон, у яких авто заїжджає в місто, рівня викидів та місткості машини. Що старіша машина, то більше вона забруднює повітря, тож, відповідно, для неї діятиме вищий тариф. Скільки саме братимуть із водіїв, ще не узгодили. Та й щоб затвердити нові правила, Бельгія має спочатку сформувати уряд. А противників ініціативи вже вдосталь. Запровадження плати за в'їзд до Брюсселя легко можна сприйняти як боротьбу з фламандськими мешканцями приміської зони. Перш ніж оголошувати такі мита, потрібно розширити альтернативи, як-от збагатити мережу метро та продовжити її до фламандських околиць. Та незважаючи на спротив певних посадовців, автори ідеї налаштовані оптимістично. Адже така практика не нова. У Лондоні, наприклад, її запровадили ще 2003-го. За в'їзд у центр міста від 7 ранку до 7 вечора там беруть 11,5 фунтів. Не сплачують лише мешканці платної зони та власники автівок на понад 8 пасажирських місць. Як наслідок, автотрафік там знизився на чверть і на 60% зросла кількість велосипедистів. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Урядова криза в Італії може завершитися без дострокових виборів. Демократична партія і рух «П'яти зірок» домовилися сформувати коаліцію і новий кабмін. Постпрем'єра вирішили залишити за Джузеппе Конте. Найближчим часом він має оголосити, чи згоден на пропозицію. Утім, новостворену коаліцію ще мають затвердити всі члени партії-учасниць шляхом онлайн-голосування. До того ж, партнери по більшості ще не погодили розподіл міністерських портфелів. Попередня коаліція з руху «П'яти зірок» і партії «Ліга Півночі» розпалася. Під час консультацій з президентом ми висловили свою підтримку намаганням сформувати уряд з новою політичною більшістю. З огляду на розподіл місць у парламенті, ми вирішили підтримати кандидатуру, яку пропонує рух «П'яти зірок» як найбільша партія. І також підтвердили президенту Матареллі свою позицію. Цій країні потрібен новий уряд. Останніми днями ми проводили інтенсивні переговори з рухом «П'яти зірок» і вперше узгодили список спільних політичних цілей. Скандал між президентами Бразилії і Франції набирає обертів. Жаїр Болсонару зажадав вибачень від Еммануеля Макрона. Обурився на критику у свій бік за кволе гасіння пожеж в Амазонії. Пропозицію допомоги від Великої сімки Болсонару теж вважає принизливою. Мовляв, це зазіхання на суверенітет Бразилії. Буцімто загасити джунглі можуть своїми силами. Прийняти 20 мільйонів доларів на боротьбу з вогнем погодився лише після того, як господар Єлисейського палацу вибачиться за образи. Я зараз звертаюся до президента Франції, не до самих французів. Він назвав мене брехуном і двічі поставив під сумнів суверенітет нашої країни. Я вимагаю, щоб він вибачився переді мною, як перед людиною, яка представляє народ Бразилії. Тому що бразильці – патріоти, і вони не терпітимуть зневаги до нашої незалежності через пожежі в Амазонії. Щойно він вибачиться, ми зможемо поговорити. У Рівному змайстрували бойовий човен варягів. На будівництво пішло понад 100 тисяч гривень і 3 місяці роботи. Сьогодні корабель уперше спустили на воду. Як це було, бачила Сніжана Сидорук. У Рівному відтепер є свій дракар – дерев'яний човен, яким тисячі років тому пересувались вікінги. Ми коли починали проект, нам казали, звідки на Рівненщині варяги можуть взятися. Якщо почитати уважну історію, дуже багато є доказів. Та ж сама підвізка Валькірії, першого Литвою, амулет Одіна. У човна сьогодні масштабне переселення. Дерев'яного велетня понад тонну заважки обережно вантажать краном. Історичний човен поважно проїжджає половиною міста на ваговозі. Потім його спускають на води озера Басів-Кут. Так, тече трошки. Воно мусить тікти. Майстри кажуть, хвилювалися, як би не втопити дракар. Воду пускає не дуже, тобто вода йде так слабенько. Дракар в перекладі означає корабель-дракон. На носі човна кріплять голову дракона, а назвали рівненського дракара міфологічним ім'ям Гунгнір. Гунгнір – це такий дуже гарний символ насправді. Це спис Одіна. Це спис, який завжди влучає в ціль і завжди повертається в руку свого господаря.
9 метрів завдовжки та 2 завширшки. Щоб збудувати човен, майстри півроку вивчали технології прадавнього суднобудівництва. Понад 3 місяці ладнали дерев'яні дошки, витесували щоглу. Хистом варягів були приголомшені. Це так званий клінкерний спосіб підгону дошки. Тобто дошка йде в нахлест на дошку. Є на нього невеличкий кіль, це йому дає стійкість до тримання курсу. Вони повинні були розсікати великі хвилі. І характерність, оця його особливість, це оцей задраний нос. Це, до речі, сама складна частина в цьому човні. Загнути дошки в 3 проекціях. Невдовзі на човен приладнаю щоглу, потім на ній замайорить червоне вітрило. Дракар курсуватиме Басівкутівським водосховищем. У планах авторів проекту змайструвати ще й байдака, на якому понад 5 століть тому ходили запорізькі козаки. Галина Якушко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал Інтер. Рівне. Про незрячих і для незрячих. Двоє молодих хлопців створили перший в Україні тактильний комікс. Усі зображення там рельєфні, а текст оформлений шрифтом Брайля. Як працювали над інклюзивним коміксом та хто допоміг втілити ідею в життя, розкаже Катерина Сривкова. Видих, дих. Мене вдихає, мене видихає. Вмію дихати, знаю. Це свіжі сторінки інклюзивного коміксу «Blind Man». Такого в Україні ще не було. Зазвичай, якщо це робиться, то це робиться якби адаптація. Тобто береться звичайний комікс і просто зверху наноситься брайль або зображення, рельєф поверх картинки звичайної. Ми створюємо одразу в такій формі, яка була б просто ідеальна. Ідеальна для цього наративу. В іншій формі він не може існувати. Ми так само додаємо абетку, щоб кожен бажаючий абетку Брайля, щоб кожен бажаючий міг сам якби спробувати розшифрувати. Співавтор Андрій Беницький наразі у Львові. Стежить за виготовленням ось таких гіпсових рельєфів для виставки, присвяченої коміксу. На сторінках лише Брайль. Кожен малюнок рельєфний у супроводі поетичних текстів. Під час створення команда намагалася врахувати усі тонкощі. Ми працювали з групою незрячих людей та тифлопедагогами, якими постійно давали комікс на вичитку, давали оглянути малюнки, щоб дізнатися їх думку. Розмовляли з тифлопедагогами з приводу того, чи право на правильному ми шляху, чи все вірно робимо. Руслан – один із таких експертів. Чоловік втратив зір понад 10 років тому. Проте любов до книг лишилася. Каже, під час друку важливо витримати висоту усіх рельєфів, щоб було легше читати на дотик. Такі, як я, люди, да, які потеряли в зрілому віці, у нас чутливість пальців вже трохи похуже. Щоб всі рисунки вони були тактильні і правильні. Тобто, щоб Брайль був дуже удобний для чтення. І кожен лісточок приходиться общупувати. Наразі видавці готують невеличкий наклад, проте вже згодом планують презентувати комікс на міжнародному рівні. В рамках гранту Українського культурного фонду ми робимо наклад у 200 примірників. Вони будуть розповсюджені по різним художнім музеям, культурним інституціям, бібліотекам. І 50 примірників ми будемо передавати на безоплатній основі усім охочим, але для цього необхідно буде заповнити анкету зі своєю мотивацією. Друкований варіант коміксу вийде вже цієї п'ятниці. Тоді ж стартує і присвячена блайндмену виставка. Триватиме вона до 3 вересня. Катерина Сривкова, Олег Невядомський. Подробиці телеканал Інтер. Християни східного обряду відзначають День Успіння Божої Матері. В центрі столиці у Києво-Печерській лаврі це свято зустріли по-особливому. Чому і як саме, розкаже Юлія Жешко. Будній день, а в Києво-Печерській лаврі повно людей. Тут відзначають свято Успіння Пресвятої Богородиці. На території лаври провели святкову службу. Її очолив митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Я в цей день бажаю всім, і братії святої обителі, і всім прихожанам нашим, і всім жителям Києва, і України, і всім віруючим людям бажаю щастя, Божого благословіння, щоб Матір Божа не залишала нас ніколи своїм святим молитвенним покровом. Святом всіх! Не випадково предстоятель Української православної церкви привітав не лише вірян, а й братів монастиря, адже це свято є знаковим саме для Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Наша Києво-Печерська лавра має особисте благословіння Божої Матері. Вона прикликала у 11 столітті грецьких строїтелів, які знаходяться нетлінними мощами в Києво-Печерській лаврі, і сказала, що вона хоче жити в граді Києві, хоче, щоб їй збудували дім небесіподобний, цей храм в честь Успіння її.
де ми з вами знаходимося. Успенський собор, він був один із перших соборів, який нас надихає на молитву і дає нам сили, терпіння і все, що необхідно для життя. З роками у цього свята з'явилися і нові традиції. Зокрема, в цей день зазвичай вітають своїх матерів. Звісно, да, поздравлю свою маму, звісно, з цим праздником, всіх своїх рідних і близьких. Вот. Ну, я думаю, цей праздник дуже важливий в житті кожного християнина. Намісник Києво-Печерської лаври зазначив, що для багатьох людей образ Божої Матері уособлює наших матерів, для яких ми завжди залишимось дітьми. Господь в сонмі ангелів з'явився, взяв душу в руки свої душу Божої Матері. Вона пристала одісну, як сказав цар пророк Давид, і вона забула про все, а сьогодні вона сильно молиться за нас, кожну людину. До слова, сьогодні серед тих, хто вирішив відвідати лавру, було дуже багато людей із дітьми, і приходять вони вже не вперше. Успіння Пресвятої Богородиці. А як ви празднуєте обично? Обично. Оскільки цей день для святині знаковий, предстоятель Української православної церкви нагородив священнослужителів лаври відзнаками, а деяким присвоїв нові звання. Але й на цьому урочистості не завершилися. Після святкової служби відбулась хресна хода. У ній взяли участь сотні людей та священнослужителів. Сьогодні великий день. Праздник Успіння Пресвятої Богородиці. На честь цього праздника заснована ця свята обітель, перша обітель на всій Русі, яка посвячена в честь Успіння Божої Матері. Матір Божа, вона в своїм Успінні мир не залишила. Вона стала нашою заступницею, молитвенницею, соцарицею своєму сину і молитвенницею за нас, за людський рід. Нехай Господь вислухає її молитви і кожному пошле, що необхідно для нашого земного і вічного життя. Бажаю всім миру, здоров'я і Боже благословення. Храни Господь. Юлія Жешко, Сергій Коваль, подробиці, телеканал Інтер. Курорт із пластику біля узбережжя Кодівуару дрейфує готель на платформі з пляшок. Там мандрівникам пропонують умови не гірші, ніж у люксових номерах. Про штучний острів розкаже Ірина Іванова. Про холодні коктейлі, купання в басейні, відпочинок у затишних бунгало. Таким не здивуєш туриста, який вирушає відпочивати в готель до моря. Проте не кожен курорт може похизуватися мобільністю. Таку незвичну здатність має невеличкий відпочинковий комплекс, що стоїть на платформі з пластикових пляшок, яка дрейфує в лагуні поблизу Абіджана. Це штучний острів, збудований з відходів, які були в затоці. Переважно це пластикові пляшки. Тут їх аж 700 тисяч. Матеріал для будівництва збирали просто у воді. Уся конструкція – 200 тонн заважки. Площа рукотворного суходолу – понад 1000 квадратних метрів. На території розташовані два солом'яних бунгало, стільки ж басейнів, працює ресторан з баром, ростуть дерева та кущі. Водогін тягнеться від берега, електрику виробляють сонячні батареї, генератор для підстрахування. Острів доволі мобільний, за потреби його можна перемістити. Туристів туди доправляють човном. Це дещо пожвавило туризм в Абіджані, якому поруч із фешенебельними готелями бракувало якоїсь родзинки, як от пловучого острова. Тепер це принада для мандрівників. Надзвичайно оригінальне, незвичне місце. Не дай більше такого не бачив. Чудова ідея подарувати друге життя пластику і з його допомогою здійснювати такий собі технічний подвиг. Мені тут дуже подобається. Цей острів справді заслуговує на визнання. Винахідник і власник штучного острова вже кілька років сам живе на ньому, а рік тому перетворив свою домівку на готель. Тепер щотижня приймає сотню відпочивальників. Я дізнався про острів з інтернету і запропонував другові поїхати в розвідку. Автор проекту мріє, що його острів надихне людей на створення таких платформ. І не лише для відпочинку, а й для повноцінного заселення. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер.
В Італії розпочався найстарший у світі 76-й Венеційський кінофестиваль. Сьогодні Бред Піт потішив фанатів, прибувши на кіносвято в Гондолі. Завтра відбудеться світова прем'єра фільму Джеймса Грея «До зірок», у якому Піт зіграв головну роль. А відкриває фестиваль стрічка «Правда» японського режисера Хірокадзе Кореєда. За «Золотого лева» змагатиметься 21 фільм, а поза конкурсом покажуть філософське кіно-есе українського режисера Сергія Лозниці «Державний похорон» про поховання Сталіна, заснована на архівних відео 1953 року. Скільки помідорів знищили під час томатіни в Іспанії, як наркотики перевозяться в домовинах та як жінка в комі народила дитину? Про це та інше далі в нашому огляді. Амазонські ліси підпалили індіанці. Президент Бразилії звинуватив у лісових пожежах корінне населення країни. Різка заява пролунала у відповідь на прохання виділити для індіанців землі в регіоні Амазонії. Зелені легені планети горять уже кілька тижнів. Раніше Жаїр Болсонару покладав відповідальність за підпали на екологічні організації. Жертви Джефрі Епштейна просять не закривати проти нього кримінальної справи. Півтора десятка жінок виступили під час слухання у Манхеттенському федеральному суді. 66-річного мультимільйонера звинувачували у створенні мережі для сексуальної експлуатації дівчат-підлітків. Однак підозрюваний наклав на себе руки у тюремній камері. Постраждалі вимагають покарати зловмисника посмертно. Наркотики в домовинах виявила колумбійська поліція. Підозрілий катафалк затримали в департаменті Сантандер. У середині двох трун знайшли близько 300 кілограмів марихуани, розфасовані в пакети. Водія похоронного авто затримали. Моторошна знахідка у Перу. Археологи виявили наймасовіше поховання дітей, принесених у жертву. Останки 227 тіл розкопали неподалік міста Уанчако на півночі від столиці. Ймовірно, ритуал жертвопринесення здійснили 1500 років тому представники народу Чиму, що населяв цю територію у 13-15 століттях. Стрибучий космічний апарат протестувала компанія SpaceX. На випробувальному майданчику в штаті Техас прототип корабля Starhopper піднявся у повітря на 150 метрів і плавно сів за 100 метрів від стартової точки. Компанія планує використовувати такий апарат для міжпланетних польотів. У чеському місті Брно жінка в комі народила дитину. Через крововилив у вагітної на 16-му тижні настала смерть мозку. Лікарі штучно підтримували життєві функції її організму. Через 3 місяці жінці зробили кесарів розтин. Дівчинка народилася здоровою, вагою понад 2 кілограми. Після пологів матір від'єднали від системи життєзабезпечення, а дитину передали батьку. Томатна битва відбулася в Іспанії. Тисячі учасників за годину знищили 145 тонн стиглих овочевих боєприпасів. Томатіну проводять в останню середу серпня в місті Буньйоль, що у Валенсії, з нагоди фестивалю на честь покровителя міста святого Луї Бертрана. Традиція кидатися помідорами з'явилася після жартівливої бійки між двома друзями на святі. Цього року томатіна відбулася в 74-те. У Німеччині в заповіднику міста Гогенгаген носоріг напав на автомобіль. Накинувся на авто наглядачки, коли його заганяли у вольєру. Ударив машину з такою силою, що вона тричі перекинулася. На підмогу жінці поквапилися колеги. Коли звір вгамувався, працівниця вилізла з автівки через вікно. Вона відбулася з трусом мозку і саднами. У заповіднику кажуть, носорога перевезли 1.5 року тому, однак тварина ніяк не призвичається до нового місця, тому й поводиться агресивно. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.